І недавно ми знаємо, що село Петриків стає об'єднаною територіальною громадою, чиїм з розчерком пера викинули. Багато жителів села Петриків продали свої квартири в місті Тернополі і купили в нас земельні ділянки, побудувалися, щоб жити в приміському селі. Тому ми вже не просимо, розумієте, ми вимагаємо дати нам можливість скористатися своїм конституційним правом добровільне об'єднання територіальної громади, а саме Острівської громади. І побачите, що цією громадою ще будете гордитися.